такий вигляд зараз має дорога до села Папірня Білобожницької громади. У селі живуть понад 200 людей. Їм нічим доїхати до Буданова, каже житель Папірні Йосип Слойко. Щоб йти на базар до Буданова, тут базар. Беру я коника, зарані погодую і запрягаю коника, і його поїхали помаленьку. Поїхали, купили, накопили. А хто пішком йде? От і таке наше життя. Ми зателефонували до перевізника, який їздив до Папірні, Павла Кузика. Чоловік каже, відмовився від маршруту через стан дороги. Згідно з розкладом, він мав би заїжджати з Папірні до Буданова за 7 хвилин. Насправді ж на дорогу затрачав більш ніж півгодини. Ще одна жителька Папірні – Марія Дідик. Жінка каже, в село важко викликати швидку, бо окрім поганої дороги, тут немає і мобільного зв'язку. Вже скільки часу ми не зверталися, скільки часу ми не добивалися, всі розводять руками. І от остання інформація, яка дійшла до нас, що ось-ось будуть робити дорогу на Папірню. Але того ося ми не дочекалися і вирішили піднімати громадськість для того, аби привернути увагу на себе. І, можливо, хтось таки допоможе нам в цьому. Староста сіл Буданів і Папірні Андрій Дембіцький розповідає, дорога на балансі управління капітального будівництва, тому ремонтувати її мають за кошти обласного бюджету. Дорога Буданів-Папірня – це є дорога обласного значення. Вже спочатку, відколи я був сільським головою, це піднімалося питання на рахунок ремонту цієї дороги. Коли був ще колишній Трибулянський район, була Трибулянська адміністрація, ця дорога була включена в перелік доріг, які підлягають ремонту. Але, напевно, вже років з три з цього моменту пройшло, на сьогоднішній день нічого ще не зроблено. Давали звернення ще на колишню адміністрацію Трибулянського району. На сьогоднішній день голова громади Віктор Михайлович надавав звернення вже в Тернопільську адміністрацію, в фірму обслуговування доріг. Звернення були, але на сьогоднішній день, знову ж таки, результату немає. Голова Білобожницької громади Віктор Шепета показує документ, в якому вказали управлінню капітального будівництва потребу в ремонті доріг. Його направили в квітні цього року. Каже, ділянка дороги Папірня-Буданів – перша в списку на ремонт. Окрім того, розповідає, виділили 400 тисяч з бюджету громади на ремонт аварійних вулиць 18 сіл. Серед них і Папірня. Ми – орган місцевого самоврядування, скажімо так, листами і в усному порядку спілкуємося, щоб ця дорога була відремонтована. Тому що і взяти по зимовому утриманні доріг були претензії в нас щодо утримання до підрядника робіт. І відповідно також сьогодні на літнє утримання. Згідно інформації, доведено мені голови громади, що також цього року буде засипано щебень і проведений такий поточний ремонт. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.